Косміч, який представляє Дніпропетровську область проти Ярослава Фільчакова. Олексій Осняч. Вчора дуже впевнено пройшов він в кваліфікації, переміг Аміна Ісаєва з Харкова. Потім була перемога над Максимом Щербаковим з Житомирщини. І в півфіналі Осняч здобув перемогу над Микитою Алексєєвим, який колишнім харків'янином, який сьогодні виступає за Київську область. Тренери Олексія Осняча є Сергій Чижов та Володимир Шацьких. І у Ярослава Фільчакова, який також сьогодні який представляє Харківщину, тренер Юрій Тімченко та Ірам Саркісов. В першій сутисті вчора Ярослав Фільчаков в кваліфікації переміг борця з Вінниці Штельмаха, потім була перемога над Тихоном Шафранським, який сьогодні виборов бронзу, і в півфіналі Фільчаков переміг Олександра Примаченка з Черкащини. Ну, Примаченко сьогодні Шафранському поступився в боротьбі за бронзу. Гарно розпочинає сутичку, дуже спокійно, дуже виважено. Взагалі, дуже серйозний спортсмен Ярослав Фільчаков. Дуже професійно ставиться до роботи. Взагалі, серйозний чоловік. Ну і Олексій Осняч також знаходиться в хорошій формі, як ми переконалися вчора. Першим в партер ставлять зараз Олексія Осняча. Суддя міжнародної категорії Григорій Васьківський є арбітром цієї зустрічі. Знайти захват. Знаходить захват Ярослав Фільчаков. Накат у виконанні Фільчакова легко проходить. Треба ще катити. І ще один накат проходить у виконанні Фільчакова. І ще накат. Просто не... Мені здалося, що рука підломилася. Я думав, що там буде якась проблема. З рахунком 9-0 Ярослав Фільчаков здобуває чисту технічну перемогу в цьому фіналі і стає чемпіоном України у вазі до 87 кілограмів. Вітаємо Ярослава Фільчакова, призера Європи, бронзового призера світу. Вітаємо, бажаємо успіхів Ярославу в подальшому. Дуже хороша сутичка, хороша яскрава перемога. Дякуємо Ярославу за боротьбу.